Друзі, доброго дня! У нас сьогодні чудова така подія. Мені з Литви прислали отакий чудовий набір пивасов литовських. Огромна дяка Рокасу Якайтісу. Рокас, дякую велике за такий чудовий набір. Сьогодні будемо пробувати куштувати це чудове пиво. Почнемо по порядку з пляшок, баночки, і ці два сорти особливі. Їх на останнє будемо куштувати. Що? Почнемо? Першим у нас йде Smoked Helles від броварні Sakiškes. Це броварня, міні-броварня з Вільнюсу. Дуже цікава. Там мені розповідали, що справжній такий фанат Варе, дуже-дуже розумна людина, яка розуміється на пиві, дуже чудова. І ну, справжній професіонал цього діла. Так. Довго розповідати не буду. Буду пробувати. Ага, пінка пішла. Довго йшла. Ух ти. Трохи пенки є. Довго йшла. Місяць посилка йшла. От. Ну, нічого, буває літо. Так що трохи гашингу не завадить. Пінка чудова, як ми усі бачимо. Чистий такий пивний аромат з трохи копченим таким присмаком. Дуже приємне, м'яке пивко, без зайвої горечі, практично нема. Дуже легко п'ється. Приємна така, приємна. Приємний хелісок. Дуже чудовий. Наступна пляшка Wild Monk. Отака чудова. Це Belgian Strong Ale. Dark. Belgian Dark Strong Ale. Від броварні Васакну Драво. З одноіменного міста Васакну. З Литви. Такий. Спокійний. Спокійний. Belgian Strong Dark Ale. Дуже приємна ароматика. Карамельки, родзинки такі. Трохи житнього хліба. Льодяники. Цілком приємний аромат, цілком. Дуже приємний смак. Не відчувається алкоголю взагалі. Сладковатий такий. Приємний, м'який.
дуже приємний смак. Гіркоти нема. Ну, від слова зовсім нема. Отой у темних пів неприємна кислинка така, яка зводить щелепи. І язик скручую. Тут все ровно, все дуже в балансі. Чудово. Васакну, Драво, чудова броварня. Мої вітання. Дуже сподобалось. А це вже у нас баночка. Це броварня Green Monster з Каунаса. Звичайна АПА. Бугі називається. Зараз ми її скуштуємо. Ох, який колір. Прозора. Чудово. Шикарна ароматика. Незважаючи, що вона йшла місяць по такій спеці, все одно хміль відчувається і дуже добре відчувається. Апаха класна. Апаха. Дуже приємна. Такий навіть трохи солонуватий такий присмак є. Сухий, водночас солонуватий. Дуже приємний, такий збалансований. Гіркоти майже взагалі нема. Ну, таке враження дуже таке літнього, ароматного, насиченого таке ароматами пива, якого хочеться от ковтати. От ковток зробив, покайфував і знову раз ковток. Дуже приємний. Шикарний пивас. Green Monster Boogie. Солонувата ІПА. АПА. Солонувата АПА. Шикарний варіант. Дуже сподобалось. Наступна у нас така цікава баночка. Deal approved. Угода затверджена. Не знаю, що мали на увазі. Ну, якийсь диявол заключає угоду з людиною. Майже так. Не знаю. Довго іскав, шукав цю Апеніс Брюінг броварня. Апеніс Брюінг. Но в Антапти нема. В Антапти вона заведена як Green Monster. Ота броварня з Каунаса. Це Хейзе ІПА. Чи Вермонт ІПА. Чи просто мутняк. Хмілях на хмілях. Нельсон Севін, Матуека і Цитра. Дуже цікавий такий муднячила. Зараз зацінимо. Яка чудова ароматика. Ну трохи подусталі хміля.
Ну, все одно ароматика чудова. Таке повне, наповнене, солодкувате тіло. Нема гірчинки, нема. І буйна ароматика. Буйна. Дуже чудовий. Чудовий представник хейзіків. Мені сподобалось. Прикольний пивас. Прикольний. Deal approved. Якщо у кого є змога придбати та випити цього чудового напію, рекомендую. Хо-хо, це у нас чудова баночка. Green Monster. Все та же чудова броварня з Каунаса. На цей раз у нас Морелла Саур. Морелла Саур – це вишня морелла, чорніца, ожина, лактоза і ваніль. Ох, відчуваю, буде щось цікаве таке. Офігенське. Ага. Клас. Green Monster Morella Sour. Чудовий колір. Компот. Такий. Зовсім не саур. Такий. Солодкувата, кисловатий, трохи. Трохи водянистий. Ну, дуже приємний. Дуже легкий, приємний. Можна пити банками такими. Наразі ми дійшли до чудових таких сортів, як Райрактар. Це така суміш рай жито і Байрактар, ну, знаменитий, такий відомий усім нам літальний пристрій, який громить рашистів по всім фронтам. Так що отака чудова птичка Райрактар. Це броварня Сакішкес Брюєрі з Вільнюса. Чудова броварня, ще тим, що вся партія цього пива була продана, і кошти були перераховані на нужди ВСУ та потреб біженців з України. Велика дяка Сакішкес Брюєрі, взагалі всьому литовському народові величезна дяка за підтримку, за все, що ви робите. Наразі скуштуємо Райрактар, це житня іпа. Я вже чую, що це не перевершене пиво. Чудовий колір такий, трохи мутноватий, така, як кажуть, опалісценція. Ну, це добре. Це ж жито. М'який, м'який хлібний такий житній аромат, дуже, дуже чудово гармонує з хмілями. Чудовий баланс вийшов.
Ну, це я взагалі не без приукрашень, без нічого такого. Дійсно, дуже, дуже класне пиво. Смак чудовий. От, трохи гірчинки є, як справжня іпа. Гірчинка присутня. Сухий смак. Перший ковток, такий сухий смак, який такий розкладається на такий, не знаю, який хлібний, житній такий присмак. Сакішке з брюєрі. Велика дяка. Остання баночка Хірос. Отака чудова іпаха. Это Каунас, броварня Денис Брюинг, нано-броварня, така маленька-маленька, в якій теж душа болить за Україну. І вони створили такий чудовий сорт пива Хірос на підтримку України. Певний відсоток доходів пішов на потреби ЗСУ. Так що Brew for Ukraine. Так що велика дяка. Даже в Антапти написали, щоб продемонструвати солідарність з нашими братами в Україні, ми також зварили героїв, щоб взяти участь в ініціативі Brew for Ukraine. Хоча пиво всередині це наше класичне Californication APA, кожен цент з кожної проданої банки буде передано на гуманітарні заходи в Україні та українським збройним силам, щоб допомогти їм вигнати Путіна і його банду озброєних головорізів зі своєї країни. Україна буде вільною, Україна буде процвітати, Україна стане цінним членом Європейського Союзу, Україна вийде сильнішою, ніж будь-коли. Путін хуйло, слава Україні! Героям слава! Дякую, брати литовці. Зараз скуштуємо героїв. Чудовий такий, прозорий. У вас? Легкий хмель, дуже легкий хмель, приємний аромат, такий літній пивас. Супер, топчик, це топчик, Геніс топчик. Дуже круте таке пивко. Ні сухе, ні повнотіле. Такий баланс, дуже піткий.